Друзі, всім привіт! Пригін автомобілів із США під ключ. Які тут можуть бути ризики? Заполіровано просто до ужасу. Полтора міліметра шпакльовки прямо здесь. Вот. Капот немного сложився. То, що я вам показував, то от все подверглось, скажімо, повреждення. Зовнішнє, якщо подивитися, вона далеко не в ідеалі. Ви можете відкрити любой источник і посмотреть, що ваша машина стоїть вище ринка. А я об'єктивно сразу со старту сказав, чому така ціна. Маємо замовлення. Разовий огляд. Разовий огляд в Jaguar XE. І вартість Jaguar, на секундочку, 31 400 доларів. Так вам не почилось. 31 400. Ну, в порівнянні я скажу, що такий, от зараз, на станом на зараз, коли ми знімаємо комент, коштує 25, самий найдорожчий, що є в інтернеті. Окей, 24 800, і то він продається вже майже півроку, тому що це не ліквід. А зараз трошки про саму історію. Цей автомобіль був привезений з Америки рік часу назад. Не скажу, якої компанії, ми зараз зібрались тут не для того, але хочу зазначити, що будь-яка схема пригону автомобілів під ключ з відновленням, вона вже приречена на провал з самого початку. Чому? Розповім відео. І наприкінці відео я вам розповім, як самостійно обрати автомобіль в Америці. Смак цього Ягуара заключається в тому, що він трьохлітровий. Трьохлітрових їх майже немає. А тут ще помножити на цю комплектацію, комплектація топчих, і днем з огнем не знайти. І цей автомобіль 17-го року, це красавчик. Ця машина має всього 34 тисячі кілометрів пробігу. Тут от я покажу, десь покажу фотки того, яким автомобіль цей купили. Тобто це просто казочка. От така машина – це подарок судьби. Це дуже лайтово. І розумієте, що це точно не тотал. Але, незважаючи на те, що Jaguar вважають, що це суто проблемний автомобіль, в даному випадку проблема була зовсім не в автомобілі. По історії з Америки відомо, що був удар в передню частину і в задню. Зараз подивимося, як це було все зроблено. І у мене є підозріння, що ще краще на вот це вот крило. Поїхали. 125. Криша в заводському окрасі. Тут у нас позиціонується люк. Панорамный, все по зазорам болтается. У них он не приклеен, у них он защелкивается, поэтому это нормально. Заднее крыло без окрасов, задняя дверь точно так же. По зазорам, по фонарям тоже порядок. Так, диски в заводском окрасе. Бампер покрашенный, конечно, видно мусор. Покрашенный, то хорошо. Так, решетка, все тут держится, все порядок по зазорам. Как всегда, передок, форма сложная, подобрать, подогнать зазоры по пластику, как всегда, сложно, потому что, ну вот, потерялись зазоры. Капот 270, 300, 400, 600, 1300, шпаклевочка немного есть тут. Сказать, что как-то она сильно видна, сделана вроде нормально. По зазорам. Ну, во-первых, немного цвет отличается, потому что перламутр, еще попробуй попади. Вот этот заводской, он какой-то более сероватый, этот более молочный. По зазорам тут выставлено более-менее. А бампер, конечно, покрашен. Могли бы и лучше, честно говоря. Все на своих местах. Стекло оригинал. Оригинал, оригинал. Немного поцарапанный молдинг. А, вот почему мне показалось, что тут что-то было, потому что ну, тут заполировано, судя по толщине вообще. Оно точно не крашено, оно просто заполировано просто до ужаса. Я же говорю, что отличается немного по структуре, не по структуре, а по поверхности. При этом зазор, в принципе, нормальный. По фонарям тоже зазор нормальный. Крышку они не меняли, я так понимаю, крышку тоже ремонтировали, потому что тоже шпаклевка. Переклеены шилды. Эти все значки переклеены вот так вырезаны маникюрными ножницами. Выхлоп немного, они по центру позиционируются. Тут стоит хорошо, тут немного он как будто бы смещен. Задний бампер тоже само собой крашеный. Так, итого. Крашеная
восстановленная задняя крышка и ремонтированный капот. Все со шпаклом. Бампера покрашены, честно говоря, так себе. Сейчас будем открывать, смотреть в середину более глубже. Не, я просто думал, судя по аукциону, что должны были поменять там целые с разборки поставить и просто перекрасить. А они, получается, восстанавливали поврежденные. 1,5 мм шпаклевки прямо здесь вот. Які можуть бути ризики при пригоні автомобіля з Америки? Все дуже просто. Автомобіль можна вже купити ушкодженим, і про це ніхто не знає. Тобто ви купуєте автомобіль, типу, не битий, не крашений, він приїжджає. Битий, крашений, погано зроблений, шпакльований. Все, як ми любимо. От такого таких історій. Другий варіант. Цей автомобіль можуть просто розмародьорити за час поїздки роботники порту легесенько. От так от також цих історій. Особисто моїх друзів, близьких, далеких, безліч, ми зараз не про це. Третє, що може бути? Із-за того, що автомобіль не класно закріплений або десь при транспортуванні може бути ушкоджений по бочині, подертий, криша бахнута. Також випадків таких дуже-дуже багато. І четверте, там вишенка на торті, майже завжди цей автомобіль попадає до криворуких мастерів в Україні. А що з вишепереліченого трапилось з цим автомобілем, ми вам зараз покажемо. Безпечність тут, судя по аукціону, не стріляла, не срабатувала, але все одно це перевіримо. Ну, так, ремішки заводські, руль заводська оплітка, теж не крашений ще, не поцарапаний. Все виглядить добре, машину просто треба немного почистити. Тут по пластику теж є сліди використання, але нічого критичного. Пройом цілий. Тут точки вижу все заводское. О, хорошо. А тут, в принципе, понятно, что у нас вот тут и подваривалось, вот это разошлись слои. Видно, что вот тут отсюда пошла приблизительно деформация. И вот видно по краске, что вот здесь вот производился ремонтик. Вот это болгарочные работы. Спасибо, что хотя бы покрасили. Могли и не покрасить. Тут дальше, в принципе, порядок. Ничего не загнуло, ничего не деформировало, но следы ремонта потянули немного заднюю панель. Тут тоже забуцанная спинка грязная, но каких-то дефектов, каких-то повреждений нет. По резинке уплотнители, карты тоже все на своих местах. Ну, здесь у меня по салону, в принципе, замечаний нет, кроме того, что я бы его чуть чистил. О, блин, капот что-то веса набрал. Они брали, ремонтировали этот капот, это ее капот. Естественно, крученный, перекрученный, крученный на петлях. На петлях почему? Потому что пытались сопоставить, выставить. Вон видно оттиски старого местоположения его. Крыло у нас крутилось, конечно же, снималось, регулировалось. Он просто лежит вот здесь, резинка прихвачена тут. Это похоже на уплотнитель вот этот, как на дверях. Да, это он и есть. Такое себе решение. Крыло это тоже кручено, перекручено. Вот этот кронштейн крыла ремонтировался немножко, выравнивался. В принципе, не страшно, но факт фиксируем. Тут вот у нас спаянное крепление фары. Передок, естественно, весь крученный. Вот эти все болты, все соединения, все кручено, перекручено. Телевизор вот этот решили не менять. Решили просто вот так вот выстучать. Честно говоря, это плохо. Вон мы видим положение, тоже оттиск от болта, как оно стояло по заводу и как оно стоит сейчас, ну то есть насколько оно деформировалось. Пятак от лонжерона, следы деформации тоже есть, следы деформации на усилителе, жалюзи все на месте. Интересно, что вот этот пластик восстанавливали, вот он запаянный весь, но он нигде не держится, то есть он вот тут не держится. Дальше будет порядок, потому что весь удар, в принципе, шел вот так вот, оно сгребло капотом, капот немного сложился, и вот тут вот оно сгребло просто. А, вон радиатор погнутый, деформированный радиатор, вот уже решили не менять. Все остальное мы увидим снизу. Сам радиатор, это то, что
Ну, это радиатор кондиционера. Можно в какой-то момент вот так вот без кондиционера остаться. А чего? Ну, потому что есть на самом радиаторе деформация, и никто не знает, как оно там внутри деформировано. То есть там может быть какое-то тоненькое место, которое в неподходящий момент просто раз и она все. Она уже год отъездила у нас. Да, повезло. Вже на цьому етапі ми розуміємо, що автомобіль мав просто жахливий ремонт. Ну, от уявіть собі, все, що треба було поміняти, ніхто нічого не поміняв. Все, що треба було відремонтувати, класно, воно не дремонтовано. Все намагалися відновити своїми силами. От ключове слово тут – намагалися. І вже на цьому етапі відео я розкажу, що не так з пригоном автомобілів з Америки саме під ключ. От чому я постійно акцентую увагу на назві під ключ, тому що для замовника це повинно бути ідеальним сервісом. Ну, виглядає воно приблизно так на буклеті, на картинці. Ми купуємо автомобіль, ми його доставляємо, ми його розмитнюємо, ми його ремонтуємо, ми його реєструємо, ми видаємо вам на класних номерах відшліфований, класно відполірований в сроки автомобіль. Оце ідеальна картинка. Що відбувається в реалії? Автомобіль спочатку довго шукають, потім його починають торгувати, ціна росте, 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 росте. І потім десь воно там на порту щось загубило. Тобто скрізь на кожному етапі йде з трошечки збільшення часу, здорожчання самої послуги. І фінальний етап – це ремонт. І де можна зекономити, коли коштів не залишилось? Звісно, на ремонті. Тому у нас класні майстри, у нас вміють ремонтувати. Але це все коштує. Ну, трошки інших коштів, котрих вже не залишилося, просто немає. От людей 10% хоча б, напишіть в коментарях, ті, хто приганяв собі автомобіль, хто з самого першого разу вклеївся в той прайс, то, що вам називали. Ну, а у нас огляд комплексний, у нас нам традиційно треба підняти цей автомобіль на СТО і подивитися, а чого ще наробили там, знизу. А що ж капот міняли, да? Ну, капот восстанавливали. Капот, я думаю, взяли менее убитий з розборки, і на ньому все одно 1,5 кг шпакла. Ні, так тут і по бамперу видно, що він 12 раз крашений, он скільки сколов. Даже, ви загляніть, даже радіатори не міняли, вони заломані, такі остались. Так я ж говорю, що восстановлено, але не дуже. А мене більше ще корита задня інтересує. Зараз автомобіль піднімуть, і тоді вже буде цікаво. Так, а так? Панель трошки робили. Та і панель робили, і капот рихтували. От що мені не понравилось, що кришка... Типа кришка не алюмінієва, кришка стальна. А ми дивимося на задок задній, тут усилитель, який... О, ми тобі зробимо красиво і... повредився. Видна деформація, видно, от точка не заводська, просто її прилепили, щоб вона... Щоб вона була, щоб вона держалась. Видно, що бампер був красний. І отут видно сліди залому, от так знизу. І тут, вроді, все було і нормально, але от катак поржавів вже, тому що він тут пошевелився від удару, обвалилась краска, і от він тут вже поржавів. Тобто ми розуміємо, що от до корита, якщо достало, то деформація пройшла, ну, собственно, так, як по... аукциону и было видно. Вот крышка и до корыта. То есть вот эти все трубы, они не просто так стоят, не по центру, они не просто так стоят криво. По пластмассам вроде бы все нормально собрано. Тут удар дело в том, что шел поверху, по скольжению, вот так вот он шел по капоту, поэтому он загребал все, что видел наверху. Радиатор кондиционера, который, ну, не знаю, камера не сможет передать, но он мало того, что вот так вот заломанный, он еще вот и криво как-то стоит. Сломаны вот эти пластмасски, это пластмасски, которые, вот, и эта тоже пластмасска сломана, которые обводят рычаги вот эти вот алюминиевые. Микротрещины есть вот на вот этом поперечном сайлентблоке. И тут, в принципе, я понимаю, что они подвержены износу сильнее. И, в принципе, все у нас сухо и выглядит нормально, з поддатчика нігде не течет, нігде не сочиться. Ще непогано.
порівнянні з тим, що приїжджає, то непогано. Але перше враження від того, що машина зроблена. Таке ще непогано, це тому, що там не особо було що ремонтувати, а що ремонтували, то не дуже, мабуть. Я тепер зрозумів, откуда у мене фонарик стоїть з дзеркала. Угу. У Volvo він такий самий. Але тут світодіодний, а у Volvo з лампочкою. Я замовив світлодіодний, хлопці, вони мені прислали. Я бачу, що надписи Volvo нема, але і Jaguar також нема. Смакота – це коли масло. Нема масла? Масла нема, але нагарчик такий неприємний трошки є. Що чекає, доки Вітя відійде від переду. І все саме цікаве, саме вкусняшне, особисто для мене, знаходиться там. Так як відновили цей автомобіль, ну, тобто радіатори ніхто не міняв, там скользящий удар попереду був, але був. Пластикові штуки, поломані підкрилки висять вже, відсюди бачу, також не міняли. Типа, а цілий, а й піде. А який в неї пробіг? Де власник? 42. А масло в коробці ви міняли чи ні? Коробки? Да. Ні, ну я до того, що трошки рано, але вже міняно. Це більше класно, чим погано. Це хорошо, чим. Але питання навіщо тут виникає? Ну, тобто трошки зарано. Ні, по технічці такого прецеденту, що ж машині жопа, ні. Ну, тобто навіть ролик взагалі не підклінює. Натяжний. Так от пасок тягнеш, і він так відпрацьовує. Теплообмінник сухенький, причому він не митий. Це добре. По задній частині, що от мене інтересувало, наскільки сильно було туди. Уплотнитель от этот от знімався під багажником, там буде видно візуально, як немного розійшлись слої. Будуть видні сліди від стапеля, це штука, яка витягувала саму форму назад. Ну і, скажімо так, щоб для фіксації вони поділили пару точок, скажімо, зверху сварочних і знизу. Спасибо на том, что покрашена эта вся история, хотя бы, потому что, ну, может быть и не покрашена. Сверху у нас был верхний скользящий удар, который вот так все, что было сверху, он так раз и загреб на себя. Силовое спереди не затронуто. Пластмасски, железячки всякие, то, что я вам показывал, вот то вот все подверглось, скажем, повреждениям. Так как я всегда, в принципе, всем и говорю, съемные части, крышка багажника, капот, это то, что можно снять и поменять на целое. Полбеды, скажем так, потому что, ну, вот эта крышка, она железная, она не стоит всех денег. Типа, ее можно поменять когда-то в белый цвет, в идеале будет нормально. Капот стоит, как крыло самолета, он алюминиевый. И, как бы, там уже сложнее. Плюс, надо помнить, що лопнувше кріплення на фарі. По технічці плюс-мінус все норм, ну, наскільки я розумію. Ще заглянемо всередину, подивимося, але так, просто тут такий був, отакий ремонт. Ну все, беремо. Тихесенько, зачекайте. От на цьому етапу огляду виявляються дуже цікаві подробиці. Після того, як я поспілкувався з власником автомобіля, що продає цей автомобіль. Ну, якщо коротко, він знає про те, що автомобіль зроблений погано. І, відверто кажучи, цей автомобіль нам достався вже. Він кудись їздив на інший сервіс, йому там більш-менш все причесали, зробили так, щоб воно хоча б приблизно нормально стояло. І ми цей автомобіль не радимо. Але тут є одна проблемка. Дівчинка, що купує цей автомобіль, вона в нього влюбилася. Вона каже, да мені пофіг. От пофіг, я її хочу. Її, в смислі, машину. І це все чує власник. І тут у нас є проблема. Ми розуміємо, що 30, цифра, до котрої вони доторгувалися, це дуже завелика. І наша задача зараз зробити так, щоб машина була продана хоча б в ринок. А ринок цього автомобіля 27,5-28,5. Тому сам на сам з цією ціною замовницю поруч рядом з продавцем ми просто не маємо права залишити. Машина позиціонується як, ну, це не середина ринка. Вона вище, але зовнішньо, якщо подивитися, вона далеко не в ідеалі. Тут в цьому справа. Тобто, якщо ту машину привести в середину ринка, ми розуміємо, що з нею треба ще поработати для того, щоб дівчатки, ця машина йде для дівчатки. Они живут эмоциями. Когда подруга, вот, допустим, моя супруга подойдет к этой машине и скажет, слышишь, родная, вот ты классно купила машину, все замечательно, ну посмотри сюда. Это хреново крашено, там недоделано, там зазоры вот такие. Я понимаю, что вы вложили душу в этот автомобиль. Но я к тому, что она есть рыночная цена, есть... В ней уже масло меняли в коробке. Не я.
Конечно, не вы. Я просто говорю о том, что звоночки уже есть. Сделана она плохо. Так в том-то все и дело, что там делать нефиг было, а сделали так, что просто пипец. Не, ну если сильно хочется, нефиг делать можно быстренько переделать. Быстренько не получится. Самое дорогое в кузове – это кузовной ремонт. Это долго, дорого и ненадолго. Да. Там ремонта вообще в идеале можно было бы сделать, чуть-чуть сзади подрихтовать, спереди поставить все в свет и не париться. Что вам сделали? Так, что вы еще 12 раз после этого переделали. По-хорошему это надо скинуть, загнать ее на стапель, нормально выставить, потом накинуть, одеть, собрать, скрутить. Вот тогда это будет кукла. Но это все время, это все деньги. Давайте по-другому, без бить, без деепричастий, без сложных предложений. Какая на нее крайняя цена будет? В рамках сотен долларов, не тысяч. Ну смотрите, здесь речь идет о том, что либо деньги здесь и сейчас, но там типа 27. Либо же пусть она продается еще 8 месяцев или сколько там и ждет своего владельца, а рынок насыщается и падают, и машины так или иначе все равно появляются. Ну, несколько сотен долларов. Радиатор только стоит несколько сотен долларов. Оставляете себе колеса и 27. Не, 28, да. 27. 27. За 28 500 с резиной, с колесами дам. Очень круглая ситуация. 28. Ну, либо деньги здесь и сейчас, либо же потом будете себя корить. Ну, блин, за 500 долларов я вот не купил следующую машину своей мечты. И за 500 долларов я еще буду ездить на машине, на которой 40 тысяч пробега. Вы будете ездить на машине, в которую нужно частенько заглядывать. Вот скоро, еще чуть-чуть и начнется. Поэтому 28, пока у них горящие глаза. Я объективно сразу со старту сказал, почему такая цена. Потому что ваша машина, она переоценена. Да, она хорошая в салоне. И все. Сделана она плохо. Это почти 2000 долларов. Нет, это не 2000 долларов. Эта машина вот просто идет в ту стоимость рынка, в котором она есть. Вы можете открыть любой источник и посмотреть, что ваша машина стоит выше рынка. Мы не против заплатить денег за нее, но когда вы позиционируете, что она выше, она как минимум должна быть не бита, не крашена. Да, допустим, она была лайтово бита, но она уже собрана левой ногой. Хотите, я вам расскажу свою историю? Я купил себе Wrangler с надеждой продать его за 25, когда он стоит 32. Прошел год, я его не продал за 25. Причина – неликвидность на рынке. Не, ну можно попробовать. Так, а за второй ключ еще 500 долларов на синем? Зачем? Он стоит 250 его сделать. Я знаю. Я тоже знаю. Но откуда такие цифры? Ну это я так, быстренько, сюда из головы. Ну, то есть вы хотите продать машину с одним ключом, да, понимая, что два... идет в комплекте. Вот и все. 28 – очень красивая ситуация. Помощь в оформлении надо или вы сами справитесь? Машина по верху рынка должна была быть сделана в идеале. Ну, по большому счету. По факту сделано так, что хотелось бы, чтобы это было лучше. То есть ремонтированные запчасти, которые заменены, которые откручиваются, крышка багажника, крышка капота, они со шпаклевкой. Покрашены бампера очень так себе. Главное, что корыто с повреждением, окей, более-менее его сделали. По пластмасскам, по фарам, по радиаторам, по передку есть тоже вопросы. И если бы вот этих всех вопросов не было, машина бы стоила, ну, 29 она бы стоила. Вот 29 900 своих заявленных. Но по факту хотелось бы 27, но за 28 вроде бы вот уже договорились, вроде бы уже будем забирать. А прикінці випуску з'ясувалося, після торгу це дівчина є блогересою, можна сказати? Так, ну, це, можна. Іноді кажуть, що це таке зневажливе ставлення до жінки. Чому можна? Канал Блонді про кекс. Ну, це сучасні розмови про секс від жінок. Тому це не реклама, це просто жест доброволі. Це, я пам'ятаю, коли мене розповідали на інших каналах, і всплеск був великий. І тут просто допомога дівчинці стати, досягти мрії, скажімо так. Ви Дякую. Ж не просто так це робите. Так, не просто так, це моя мрія. А яка ціль цього каналу? Я хочу, щоб в мене був мільйон підписників. Ось це моя ціль. Я розумію, навіщо мені YouTube канал. Ви розумієте, навіщо вам? Якщо для узнаваємості, то окей. Тоді треба йти в якийсь хейт, в якийсь стришняк і... У мене так багато хейту. Тому що я знімаюся в еротиці, тому хейту в мене дуже багато. Вау!
дівчинка, що знімається, виробиться, завітала до нас сьогодні на канал. Якщо комусь цікаво, в посиланні я залишу ссылку на їхній канал. До речі, сам хоч подивлюся. А взагалі, як враження від автомобіля? Мені дуже подобається, особливо в салоні. Друзі, на початку відео я обіцяв вам дати пораду, як не потрапити в таку халепу. А це дуже просто. От насправді, неважливо, хто вам ремонтував автомобіль. Не приймайте автомобіль після ремонту, доки цей автомобіль не подивиться інший технічний фахівець. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ-компанія «Динавто». Всім удачі на дороги. Не давайте обмануть себе. Всім пока.